Нас в эти планы не посвящали, на нас не обратили внимания. Нас до відома не ставили, на нас не звертали уваги, нас ніхто не побачив, те, що ми взагалі там мешкаємо. Те, що там є люди, є діти, є пенсіонери, на це всім було начхати. Головне – розвиток портової зони, промислової. Марія Ларіна у будинку на Заводській, 35, мешкає з двома дітьми. Каже, рішення про відселення чекають 2 роки. Я не можу навіть сказати, що нам конкретно щось обіцяли, адже конкретно нічого обіцяно не було. Є маленькі кроки для того, щоб передати занедбаний дитячий садок, що поруч з нами, у власність міста, щоб зробити більше майданчик для інвестора. І все. На цей час це єдине, що планують зробити. На перше засідання винесли 2 питання – інвестиції та контроль. Пошук механізму, інвестиційного механізму щодо фінансування відселення людей з цього проблемної, ну як не проблемної, а з цієї території, з цього міста, з цих будинків, які зараз опинилися в промисловій зоні, де є розвиток. Наступне засідання робочої групи відбудеться наступного тижня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.